Замість санаторної школи – ліцей. Новий закон про повну загальну освіту ліквідував спеціалізовані заклади, де навчалися діти, які мали проблеми зі здоров'ям і потребували додаткових зручностей. На Дніпропетровщині було 6 таких шкіл. Зокрема, у Дніпрі працювали 3 спецінтернати для дітей з цукровим діабетом, сколіозом та сердечників. Торік рішенням обласної ради ці комунальні заклади стали ліцеями, серед них і санаторна школа-інтернат номер 3. Який профіль навчання вона обрала та що змінилося? Далі в сюжеті. Новітня реформа набирає обертів і на Дніпропетровщині, як по всій країні, відбувається трансформація навчальних закладів. За новим законом замість молодшої школи буде початкова. Учні 5-9 вчитимуться у гімназіях, а ось старшокласники – у ліцеях. Тому вже цьогоріч вони не набиратимуть першачків. А ось колишня санаторна школа-інтернат номер 3 на нові освітні рейки перейшла торік. За рішенням облради. У ліцеях школярі отримуватимуть знання за 4 напрямками – від гуманітарних до математичних. Обрав свої 2 профіля і екс-інтернат. Історія нашого закладу пов'язана з медициною, і ми добре розуміємось на здоров'язберігаючих технологіях. Тому вибрали профіль за напрямком фізична культура. І ми маємо сучасний басейн, ми маємо тренажерні, спортивні зали і суспільно-гуманітарний профіль. Тому що досвідчена людина повинна знати багато мов. У колишній санаторній школі мають досвід викладання іноземних мов. Часто організовували мовні табори з носіями. Зараз тут зробили акцент на англійській. У розкладі уроків вона щодня. Поглиблено вивчає цю мову і 10-класник Іван Балакірєв. Хлопець мріє стати журналістом і переконаний, у майбутній професії без знання іноземної не обійтися. Англійська – це доволі важливий предмет у справі журналіста, тому що якщо я, наприклад, вийду за кордон і буду брати інтерв'ю у когось із закордонних зірок або ще в когось, мені потрібно знати буде хоча б не те, що його рідну мову, та хоча б англійську. Рік-два тому я знав лише 3 граматичних часи, а зараз я їх знаю, якщо не в 2, то в 3 чи 4 рази більше точно. У Юлії Мараховської в ліцеї навчаються 2 доньки. Жінка розповідає, вступили, коли він був ще санаторною школою-інтернатом, бо і Софія, і Валерія мали проблеми з хребтом. Зараз заклад змінив профіль, але вона радіє з того, що медична підтримка учнів залишилася. У класах спецпарти, на яких можна слухати уроки лежачі, є басейн та тренажерний зал. У мене діти високі і дуже швидкий був ріст, і в них були проблеми зі сколіозом, і ми по медичним показникам отримали направлення і прийшли до цієї школи. Сколіоз вирівнявся майже, почувається дуже класно, осанка в неї відповідна вже. У ліцеї, кажуть, торік першачків вони вже не набирали, але довчать тих, хто зараз у початковій школі. Розробили також стратегію розвитку закладу. З 1 вересня в них буде вже 4 класи. 2 навчатимуться за фізкультурним профілем, 2 – за суспільно-гуманітарним. Зокрема, гуманітарії, окрім англійської, почнуть ґрунтовно опановувати польську та китайську. Їх додадуть до основної програми.